Британія перевірить офшори. Парламент країни ухвалив аналог акту Магнітського. Кім Чен Ын готовий зустрітися з Трампом. Зустріч може відбутися вже у травні. Рекордна спека чекає на українців. Вже сьогодні подекуди буде до 30 градусів. Ці та інші новини зараз у випуску. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Російські окупанти і далі обстрілюють житлові квартали українських населених пунктів. Уночі з Донецька вдарили по сусідній Мар'їнці, пошкодивши там 6 будинків. По Троїцькому ворог випустив щонайменше 15 снарядів із артилерії 152-го калібру. За попередньою інформацією, жертв серед цивільного населення немає. І загалом за добу зафіксовано 52 ворожі обстріли. Поранено 2 українських бійців. Найгарячіше на Світлодарській дузі та в районі Авдіївки. Маємо репортаж із передовиків. Не кончається. День і ніч у нас тут стріба. Скучно не буває. Прифронтова Мар'їнка. У дідуся Анатолія і бабусі Валентини гостює онука. На початку війни дівчинка з мамою поїхала у Польщу. Позавчора вперше повернулися у Мар'їнку та ледь не загинули. Квартира розбита на Ворошилове, а тепер і нам сюди досталось. Метрів за 10 від будинку пенсіонерів вибухнула ворожа міна. Осколки посікли стіни і побили вікна. Дивом нікого не зачепили. Вон окно наскось, смотрите, це хорошо в этой комнате, ніхто не спав. Вон, Та Мілі 4 роки. Кажуть, дівчинка вже розуміє, що може статися, коли навколо стріляють. Зачем міляють від війни, коли стріляють? Я її не знала нічого. Вона підходить ко мені і говорить, бабушка, а ти знаєш, що таке війна? Я мовчу. Вона говорить, це коли вбивають людей. У мене взагалі мороз по кожі пішов. У зв'язку з небезпекою дочку Таїсію і онуку Тамілу Анатолій Іванович вирішує евакуювати з Мар'їнки негайно. Вона рискнула всім, приїхала поздравити отця 65-летті. Должны були виїжджати в п'ятницю, а будемо вивозити сьогодні. Вдень у Мар'їнці ходять люди, гуляють діти. Водночас на сусідній вулиці йде бій. Наші солдати на позиціях розповідають, обстріли посилилися. Окупанти вже не соромлячись застосовують міномети. Дістається і мирному населенню. Мінометних таких обстрілів не було вже близько 2 років. Бойові дії у Мар'їнці напередодні тривали весь день. Ворог зазнав втрат. В них є мінімум 1-200. Це достовірний факт. З прифронтової Мар'їнки Катерина Сривкова, Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чуженко. Новини телеканал Інтер. Мирний житель підірвався на міні неподалік Майорська під Горлівкою. Молодий чоловік натрапив на невідомий вибуховий пристрій. Постраждалого одразу доправили до шпиталю. Зараз, за словами медиків, його життю ніщо не загрожує. Продовжуємо випуск. Наймасштабніші в історії Естонії військові навчання «Їжак-2018» стартували у цій країні Балтії. Триватимуть вони майже 2 тижні у різних регіонах Естонії, частково на території сусідньої Латвії. У маневрах візьмуть участь понад 15 тисяч військовиків із 15 країн-членів НАТО та партнерів Альянсу. Серед них США, Британія, Німеччина, Канада та Україна. Поміж інших завдань – перевірка боєготовності сухопутних військ та резервістів, що, зрештою, допоможе оцінити реальний рівень обороноздатності Естонії. Стрілянина у Лондоні. Одна людина загинула минулої ночі на північному заході британської столиці. За інформацією поліції, це 30-річний чоловік. І ще одну людину доправили до лікарні з пораненнями. Нападнику вдалося втекти. Лондонська поліція наразі вивчає записи із камер відеоспостереження. Подію кваліфікують як навмисне вбивство. Чи було воно вчинене на побутовому ґрунті, чи стався теракт, наразі це з'ясовують. Тим часом Британія взялася перевірити безпеку всіх колишніх агентів російських спецслужб, яким надали притулок Україні. Про це повідомляє видання The Independent із посиланням на радника з питань національної безпеки країни Марка Седвіла. За його словами, Велика Британія наразі не знайшла відповідальних за отруєння Сергія Скрипаля та його дочки. Однак поліція перевіряє безпеку усіх людей, які можуть бути вразливими. Нагадаю, Сергія та Юлію Скрипалів знайшли непритомними у місті Солсбері 4 березня. Після кількох тижнів лікування Юлію Скрипаль виписали з лікарні. Її батько залишається під наглядом медиків. Палата громад британського парламенту ухвалила поправку до законопроекту про санкції і боротьбу з відмиванням грошей, аналогічну акту Магнітського. Згідно з нею, заморські британські території повинні оприлюднити інформацію щодо справжніх власників офшорних компаній до 2020 року. Це дасть змогу Британії заборонити надання віз та в'їзд особам, причетним до корупції та
порушення прав людини. Тепер законопроект має підтримати Палата лордів. Очікують, зокрема, що остаточне його ухвалення сприятиме розкруттю імен російських бізнесменів, які мають активи у британських офшорах. Кім Чен Ын готовий зустрітися з Трампом у демілітаризованій зоні між двома Кореями. За інформацією телеканалу CNN, у цьому північного колегу переконав президент Південної Кореї Мун Дже Ін під час перемов 27 квітня. Раніше серед імовірних місць зустрічі Дональда Трампа з Кім Чен Ыном розглядали Женеву та Сингапур. Очікують, що зустріч відбудеться вже за 3-4 тижні. Головна тема – ядерне роззброєння Корейського півострова. Окремий тристоронній саміт щодо КНДР організовують Південна Корея, Японія та Китай. Зустріч відбудеться у Токіо 9 травня. Окрім президента Південної Кореї Мун Дже Іна, в ній візьмуть участь прем'єр Державної ради КНР Лі Кеціан і прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе. Говоритимуть, зокрема, про зміцнення співпраці між трьома країнами щодо денуклеаризації та встановлення миру в регіоні. Французька поліція затримала щонайменше 276 людей, причетних до заворушень у Парижі. Із них 102 досі залишаються під вартою в різних відділках. Нагадаю, 1 травня французькі профспілки організували масовий мітинг проти реформ президента Макрона у державному секторі. Спочатку акція була мирною, згодом до неї приєдналися радикали. Молодики у масках та капюшонах розтрощили понад 30 магазинних вітрин, пошкодили 16 автівок. Під час сутичок четверо людей отримали поранення, серед них один поліцейський. Вірменські протестувальники заблокували основні автомагістралі та під'їзну дорогу до аеропорту Звартноц поблизу Єревана. Місцеві видання пишуть, що пасажирам із валізами навіть доводиться діставатися літовище пішки. Окрім траси до аеропорту, перекрито також центр столиці та автошляхи, які поєднують його з околицями. Напередодні лідер опозиції Нікол Пашинян закликав розпочати протестні акції по всій країні і оголосив тотальну транспортну блокаду. Нагадаю, у вівторок владна республіканська партія заблокувала у парламенті обрання Пашиняна прем'єр-міністром. Через тиждень депутати знову голосуватимуть за голову уряду. І якщо з другої спроби зробити цього не вдасться, президент Вірменії муситиме розпустити парламент і призначити дострокові вибори. Попередній прем'єр, це колишній президент сер Сарксян, пішов у відставку під тиском протестувальників, не пробувши на посаді навіть тижня. В Одесі сьогодні згадують загиблих 2 травня. Майже все місто під посиленою охороною. Найбільше силовиків стежать за порядком на Куликовому полі. Зайти на його територію можна лише через фільтраційні рамки. Також поліцейські спільно з нацгвардійцями патрулюють площу Соборності. Загалом чергують понад 2500 правоохоронців. На вулиці вивели бронетехніку. Від самого ранку люди приходять на Куликове поле, аби покласти квіти та згадати тих, хто загинув у страшній пожежі у будинку профспілок 2014 року. Нагадаю, 2 травня 2014-го в Одесі сталися масові сутички учасників Євромайдану та Антимайдану, а також футбольних ультрас. Під час бійки частина людей забарикадувалася у будинку профспілок, який пізніше підпалили невідомі. У тій пожежі загинули 48 людей, більше 250 постраждали. Хто стоїть за цим злочином, у слідчих досі немає відповіді. Розслідування до сих пор ніяких результатів не дало. Ну так, а що ж ви спрашуєте? А документи всі були, і ми бачили по телевізору, як ці мішали коктейлі Молотова, потім нам об'ясняли, що їх зверху бросали, а як же внизу їх змішували. Ну, документи уничтожені, ті, які залишились, скриваються. Продовжуємо випуск. На Закарпатті прикордонники затримали автівку, яку намагалися незаконно вивезти з України 5-річну дівчинку. Її сховали в машині між дорожніми сумками і накрили ковдрою. Сталося це на пункті пропуску Лужанка, звідки прямують до Угорщини.
У дитини при собі був біометричний паспорт, який не надали прикордонникам під час перевірки документів. Окрім неї, в мікроавтобусі їхали п'ятеро дорослих. Один із чоловіків назвався батьком дівчинки, однак мав інше прізвище. До того ж, не пред'явив жодного документу, який би підтвердив його батьківство. Обох, чоловіка і дитину, доправили до поліцейського відділку для з'ясування всіх обставин. Чоловік не міг підтвердити, що він є батьком цієї дитини. В нього не було при собі свідоцтва про народження, де би було вказано, що він є батьком. Потім, якщо їде тільки один з батьків, все рівно має бути нотаріально завірене доручення від іншого з батьків. Північні райони Рівненщини знову охопила бурштинова лихоманка. Найбільше пожвавлення у Дубровицькому та Сарненському районах. На Полісі в ці дні оперштаб з нацгвардійцями проводять рейди. Загалом від початку року зафіксували майже 500 фактів незаконного видобутку. Вилучили близько сотні одиниць техніки та майже 300 кіло бурштину. На відео, яке опублікував очільник Нацполіції Сергій Князів, видно, якої непоправної шкоди завдали старателі штучному каналу села Черемель, що на півночі області. Шукачів тисячі, у них сотні мотопомп, усі миють камінь. Площі знищених земель збільшуються щодня. Подорожі львівського сміття тривають. Цього разу його виявили на полігоні під Козельцем на Чернігівщині. Місцеві жителі розказали, фури з непотребом і підробними накладними їдуть цілими колонами. Під цілодобовий гуркіт двигунів вантажівок Володимир з дружиною пораються на городі. За парканом – автобаза, де протягом кількох років далекобійники зупиняються на відпочинок. Місцеві кажуть, особливо це місце полюбилося іноземним водіям, яким бракує жіночої уваги. А минулого тижня кілька зерновозів зі львівськими та закарпатськими номерами припаркувалися під самісінькою огорожею подвір'я Володимира. Із автівок потягло нестерпним смородом, розповідає пенсіонер. Виявилося, у кузовах замість зерна – тонни сміття. Стоять зерновози, накриті брезентами, закарпатські номера. Я підійшов, хлопці, що вивозити? Та нічого, нічого, ми на парковку. І коли я розкопав, одна машина поїхала, вигрузилася. Там було явно видно, там було сміття і стояв запах. Жителі відразу забили на сполох, викликали поліцію. Поліція постояла навпроти фур зерновозів. Так, я думаю, це зерновози, тому що кузова такі возять зерно. Там навпроти мусоровозів постояли поліція. Вони не прийшли, вони нічого не перевіряли водіїв. За словами місцевих активістів, львівське сміття скидають на цьому невеликому полігоні за кілька кілометрів від селища. Розповідають, за півроку звалище розрослося чи не вдвічі. Тутешній охоронець про львівське сміття ні сном, ні духом. Із Українки до нас говорю. Ну що, офіціально? Ні, ну я откуда я там знаю? Чоловік дав відповідь. Заключений у нас договор з таким-то, з таким-то, щоб нам везли з Львова, я, приміру, цього я не чув. За документами із Українки, а за фактом зі Львова. У цьому пересвідчилися і ми, взявши з купи сміття перший ліпший папірець. Адреса: місто Львів, вулиця Наукова, 104/72. Ще докладна нова пошта. Отримувач: місто Львів. Шукайте, лазьте. А що ви знімаєте? На яку підставі знімаєте? Керівник сміттєзвалища приїхав, щойно дізнався про візит нашої знімальної групи. Те, що сміття дійсно прибуло зі Львова, він заперечує. Тут із Києва чеки, може з Лос-Анджелеса хтось полетів, ще якісь. Ну, може, так, якщо масово лежать чеки з Львова, на секундочку, це не випадок. Пояснити, чому під виглядом київського гора львівського непотребу підприємець не зміг, бо у нього вихідний. Хочете інтерв'ю? Давайте завтра робочий день. Сьогодні на полігон має навідатися спецкомісія, аби з'ясувати, чи дійсно сміття привезли зі Львова. А козельчани готують заяву до прокуратури. Нікому нічого не треба, тому що все корумповано. Оце страшно становиться. І жити тут, і народжувати дітей. В нашому районі, по-моєму, люди забули про свої посади, про свої обов'язки. І те, що вони обіцяли і обіцяють людям, людей реально витравлюють. Якщо ж чиновники не наведуть лад, місцеві жителі обіцяють влаштувати масовий страйк. Даніл Снісер, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Тріщини в стінах, стеля тече і один санвузол на весь корпус. У таких умовах лікують жителів Верховини. Це на Івано-Франківщині. Медики самотужки роблять ремонти, але стан будівлі лишається жалюгідним. Нове ж приміщення не можуть завершити вже 40 років.
Верховинська центральна районна лікарня. Ось ця будівля – головний корпус. Колись вона належала польській агрономічній школі, нині тут хірургія. Поруч інфекційне відділення розташоване в колишній стайні. В палаті вже давно буквально сиплеться стеля. Бо там дощ падає, і вже що ми там не робили, і запінювали, і замальовували, і замащували. Все одно та стелина падає. Але найгірша ситуація у терапевтичному відділенні. Ці два корпуси збудовані ще в позаминулому столітті. Дерев'яний каркас руйнується, через це всі стіни у тріщинах. Ми кожного року робимо ремонти, але роби не роби, все рівно стіни просідають. У палаті, де лежить Марія Григорівна, прямо біля ліжка величезна щілина. Працівники лікарні заповнили її монтажною піною. Однак з вулиці, каже жінка, все одно задуває. Бо як не заткали би були тріщину, то на мене би був вітер відтуду. Холодно би було. З 9 корпусів лікарні, каже головний лікар, сьогодні лише один придатний для використання. Решта давно підлягають знесенню. Стоїть питання про взагалі закриття тих корпусів. Вони абсолютно непридатні до використання як лікувальна установа. Пацієнтів ми не маємо де переселити. Єдиний вихід, кажуть лікарі, це переїхати в нову лікарню. Будувати приміщення вже почали ще 40 років тому. Але ось закінчити й досі не можуть. Щоб повністю завершити будівництво, потрібно щонайменше 50 мільйонів гривень. Коштів, які би мав район на співфінансування, на даному етапі немає. Але за рахунок коштів обласного бюджету, ну і можна буде з цим проектом йти на Державний фонд регіонального розвитку або через соцекономрозвиток, ну і випрошувати кошти для того, щоб цю лікарню побудувати, закінчити. Щоправда, чиновники не виключають, що процес виділення грошей може затягтися на роки. А чи витримують до того часу старенькі корпуси нинішньої лікарні, прогнозувати не беруться. Магда Краєва, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Продовжуємо випуск. Розлючений лев напав на власника сафарі-парку у Південно-Африканській республіці. Хижака довелося застрелити, а чоловік потрапив до лікарні із рваною раною на шиї. За словами очевидців, 67-річний Майк Холж увійшов до вольєра разом з іншим співробітником, аж раптом тварина, яка раніше відкрито не виявляла агресії, атакувала чоловіка. Що її спровокувало, наразі невідомо. Якого віку Біг Бен? Яка колонія 1776 року проголосила свою незалежність від Великої Британії? Та хто відкрив перший ресторан індійської кухні у Сполученому Королівстві? Це лише невеличка частина тих запитань, на які має відповісти охоче отримати британське громадянство. Чи зроблять виняток для нареченої принца Гаррі американки Меган Маркл? Про це дивіться у нашому сюжеті. Лічені дні лишилися до королівського весілля принца Гаррі та американської акторки Меган Маркл. Наречена обирає десерти, приміряє сукні та вчиться носити капелюшки. Хоча мала б із головою поринути у британську культуру та історію. Адже попри свій майбутній королівський статус, щоб отримати британське громадянство, американці доведеться складати тест і відповідати на запитання, на які й самі британці іноді не знають відповіді. Романи Чарльза Дікенса «Великі очікування» та Олівер Твіст, так? Так. Не Гаррі Поттер і не гордість та упередження? Ні, ні. Правильно. З якою країною Великобританія воювала під час Кримської війни? Туреччина? О, Росія. 58% правильних відповідей. Вау, я провалив тест. Чесно кажучи, я здивований. Чому ці питання такі складні? Я б ніколи, тобто я вивчав історію у школі, але ці питання якісь дурні. Кожен, хто хоче отримати британське громадянство, має складати тест «Життя у Сполученому Королівстві». Загалом у ньому 24 питання, але їх підбірка для кожного окремого респондента випадкова. Тобто зануритися у британську культуру, історію та усі інші сфери доведеться із головою і надовго. І попри те, що американська акторка та майбутня дружина принца Гаррі вже так полюбилися британцям, її це випробування також не омине. Меган справді доведеться складати цей тест, якщо королева власноруч раптом не змінить правила. Це вимога, і вона не виняток. Одруження із членом королевської родини не звільняє її від загальноприйнятих правил отримання британського громадянства. Торік тестування намагалися скласти 134 тисячі людей, і 48 тисяч з них його провалили. Я думаю, що більшість британців будуть збиті з пантелику цими запитаннями. По-перше, їх надто багато. По-друге, з-поміж них є дуже, так би мовити, локальні. Приміром, яке найбільше джерело прісної води у Британії? Або яка частина Шотландії належить національному парку Лох-Ломонд і Тросахс? Я мала усе це вчити, при цьому я не впевнена, що всі британці знають про це.
Перескладати тестування, на щастя, можна скільки завгодно. Один респондент намагався скласти його аж 60 разів. А от чи вдасться майбутній герцогині отримати британське громадянство з першого разу – питання відкрите. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». У Фейсбук з'явиться нова функція для знайомств. Про це заявив засновник соцмережі Марк Цукерберг. За його словами, йдеться про новий розділ, в якому можна буде переглядати майбутні події та групи відповідно до інтересів користувача. Ну, приміром, концерти. Якщо людину щось зацікавить, то лише в один клік вона зможе поспілкуватися з тими, хто вподобав цю ж подію. І таким чином користувачі матимуть змогу знайомитися і зустрічатися з новими людьми. Функція запрацює наприкінці року. На тлі нещодавнього скандалу з витоком даних Цукерберг запевнив, що вона не зашкодить конфіденційності та захисту даних. Столичний метрополітен у Києві отримає новий голос, тож звичне для пасажирів обережно двері зачиняються, зазвучить по-іншому. Коли чекати нововведення, Анастасія Старовойт розкаже докладніше. Обережно двері зачиняються. Наступна станція – Оболонь. Голос Миколи Петренка, директора Київського академічного театру «Ляльок», понад 15 років оголошував зупинки та інформаційні повідомлення у київському метрополітені. Кілька років тому Микола Іванович пішов із життя, і підземці потрібне нове звучання. У нас за цей час відбулося перейменування станції, як ви знаєте, і також з'явилися додаткові оголошення, які теж ми вже озвучили, але хотілося б, щоб все це звучало однотипно і сприймалося відповідно краще нашими пасажирами. Нове звучання, новий підхід для запису оголошень застосують сучасні технології. З Миколою Петренком ми працювали, ну, по старінки, мікрофон, так, там якийсь пульт, запис. За цей час вже з'явилося там багато звукозаписуючих компаній. З'явились технології, коли можна, ну, якби створювати голос, коригувати голос, записувати набагато якісніше. Користувачі метрополітену кажуть, до нинішнього тембру звикли і майже його не помічають. Діляться, яким би хотіли чути новий голос метро. Я хотів би, звичайно, щоб цей голос був жіночий і щоб більше було живості в голосі, щоб не відчувалися якісь оцих механічних дублювань у проголошенні станції, там проголошенні якихось надзвичайних ситуацій, щоб метро було найбільше наближено до пересічного українця. Мужської, звісно. Ну, зачем мені женський? Щоб желав хорошого дня. Точних дат заміни у столичному метрополітені не називають, але одне знають напевно – голос буде чоловічим, бо краще сприймається. Новим голосом столична підземка заговорить вже до кінця року. Спеціально для цього проведуть кастинг, який визначить, чий саме голос звучатиме на станціях. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». По-справжньому літньою погодою скористалися шанувальники вейкбордингу. Вони відкрили сезон у Києві та влаштували костюмований фестиваль. Хвилі Дніпра на дошках підкорювали герої коміксів, фільмів та мультфільмів. Як усе було та чий костюм виявився найкращим, розкаже Юлія Касян. Своє уміння впевнено триматися на вейкборді, долати трампліни та виконувати екстремальні трюки, окрім супергероїв, демонстрували покемони та навіть персонажі фільмів жахів. Стати учасником фестивалю міг кожен охочий. Головна умова – карнавальний костюм. Ребята приїжджають з Германії, з Білорусі, ребята приїжджають спеціально на це мероприятие, щоб просто побути в дружній компанії з усіма. У нас більше тематика Марвел була, це супергерої, тому супермени присутствовали, бетмени присутствовали. Для вейкбордистки Віри розпочався третій катальний сезон. Дівчина зізнається, триматися на воді у такій екіпіровці складніше. Однак незвичне вбрання створює необхідний настрій. Пікачу! Сезон треба відкривати весело, красиво. От ми всі в костюмах різних. Ні, важко вибиратися з води, він такий набирається води, важкий стає. А загалом тільки фану додає. Екстремали змагалися в кількох номінаціях. Нагорода за кращий костюм дісталася вейкбордисту Сергію. Хлопець каже, на перемогу не сподівався. Та й під час виступу загубив головний атрибут свого образу – шерифський значок. Я в ролі техаського рейнджера, можливо, трошки Чака Норріса, можливо, трошки ковбоя, щось типу такого. Я сьогодні цілий день поправляю шляпу, тому що без шолому не можна, довелося її прив'язати. Ну, воно того варте, тому що це гарно. Окрім кращого костюма, судді відзначили ще й найфеєричніше падіння та найсмішніший трюк. Юлія Касян, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал «Інтер».
Сьогодні в Україні очікують рекордної спеки. Майже по всій території температура може сягнути аж 30 градусів. Для порівняння, в Іспанії та в африканських Марокко, Алжирії, Тунісі лише до плюс 16. У західних регіонах України сьогодні можливі дощі та грози, але синоптики кажуть, вони будуть короткочасними і типово літніми. І на цю годину у нас усе. Наша команда готує для вас випуск о 17:40. Не пропустіть його. Побачимося, тож не прощаємося.